Роман Курис – рівненський бізнесмен-забудовник з кримінальним минулим, власник телеканалу ITV, спонсор новоствореної партії «Рівне разом», кум і бізнес-партнер кандидата в мери Рівного Віктора Шакирзяна. Вітаю, друзі! Декілька днів тому на моєму каналі YouTube я опублікував матеріал, як кримінальні забудовники рвуться до влади в місті Рівне. Хто пропустив, посилання дам в описі, і щоб не пропускати, просто підписуйтесь на канал. Сьогодні я продовжую розбиратись, хто, як та чому хоче захопити владу у Рівному. У Романа Куриса та ряду будівельних компаній Рівенщини виникли великі проблеми. Мало того, що інформація про проведені їм земельні махінації стала над дбанням громадськості, так ще й Служба безпеки України почала активно копати зв'язок цього забудовника з організованою бурштиновою мафією, яка процвітає в області. Що робити? Вихід зі становища Курис бачить в тому, щоб увійти у владу. А потім проти слідчих можна буде або задіяти адміністративний ресурс, або, якщо не допоможе, оголошувати про політичні переслідування. Зрештою, близькість до влади – кращий способ заховати деякі кінці в воду. Раніше Роман Курис був відомий завдяки дерибанним схемам, здійсненим за допомогою зв'язків у Держгеокадастрі. Величезні земельні ділянки безкоштовно приватизовувалися під виглядом садових товариств, а потім опинялись в руках у забудовника. Таким чином, у руках Куриса опинився цілий кар'єр площею під 50 гектарів в Острозькому районі. Близька до нього фірма «Фермерське господарство Поліси» за тією ж схемою отримала 100 гектарів землі біля обласного центру. До речі, приватизація ряду ділянок узгоджувалася з відстороненим по суду з посади сільським головою Михайлом Олійником. Так що мова може йти і про фальсифікації поданих в кадастр документів. За цією ж схемою Курис привласнив землю атовців. Про це писала від видання «Четверта влада». Отже, у березні 2019-го землю, яку хотіли віддати атовцям, після затвердження генплану села, одночасно захотіло 14 осіб, рівно по 2 гектари кожному. Вони всі в один день подали заяви до головного управління Держгеокадастру у Рівненській області. В Держгеокадастрі таке враження, що їх вже чекали і готувались. Там одразу ділять масив на 14 рівних частин по 2 гектари. А в червні-серпні виділяє їх у власність. Ділянки переходять у власність на підставі одночасних звернень 14 громадян. Новоспечені господарники, щойно отримавши землю, продають її загадковій фірмі «Фермерське господарство Полісся», яке й контролює Роман Курис. Взагалі-то для Куриса обікрасти атовців – це не дуже велика проблема. Він і не таке робив. Наприклад, у 2007 році Курис з групою гопників пограбував бабусю. Організатором був Курис. Йому Федорчук і Ревеляк розповідали, що вони зайшли в будинок Омельчук, тримали бабу і внука, вимагали гроші. Ми розшукали бабцю Ганю, яка стала жертвою негідників. Пенсіонерка розповідає, цей Курис мав відносини з донькою і ділиться подробицями нападу. Тут приходить на мене тако куліньми, тако, як я збоку лежала, придушив мої руки, обидві тако до губи. І давить, нічого не каже, і давить. Курис направив їх, а сам не прийшов. Я кричу, мені того пластина зверху лізе в горло. Боже, задуше. І такою якось безсилу вимовляю, що «Що ви хочете? Кажіть, що ви хочете? Гроші. Кажи, де гроші?» «Дав мотузки, щоб в'язати, як буду прощатися, але мотузки, з мотузками нічого». «То це Роман цей дав мотузки вас зв'язати?» «Так. А той тримає внука, бо вона за внука віддасть все». О. «Ну, але чи він...» «Маруся, то ваша дочка, так? Да? А чого вона її не захотіла?» «Вона на 10 років старша за його». Ну, то, ну і що? Ну, а чого не захотіла? Ну, який, не бачу, який він свистун. Грає на по тих автоматах. Вона каже, я що буду? Вона його гонила все время. Вона каже, і що я буду? Нянькою в нього.
Я ж в нього нянькою не буду. А курис, його батько тут мав звіроферму, був керівником? Ні. То що в нього грошей не було, що він пішов вкрав? А той, як він в халєрі, Ромка, він програвав. Він на тих... На автоматах грав. Взагалі в ті часи курис з групою гопоти промишляв крадіжками. Наприклад, вкрав сейф з грошима кооперативу «Семидубовський». Романа Куриса та двох його спільників зловили і засудили. Що ще з двома спільниками – невідомо. Курис визнав вину частково. За його словами, він лише підвіз кількох людей до села Семидуби, а пізніше забрав їх звідти. Каже, що хлопці йому говорили, що мають забрати гроші, які їм винні. Сейфа він, звісно, не помітив. Від грабежу він теж відмовився і каже, що його там не було. Але спільники злочинів розповіли про справжню роль у них Романа Куриса. Можна зрозуміти, що Курис такою біографією персонаж вкрай токсичний, тому в бій іде його креатура та кум Шакірзян. Навесні рівняні були здивовані, що за персонаж Віктор Шакірзян, про існування якого ще півроку тому не було відомо взагалі нікому, а сьогодні його присутність в інформаційному полі міста просто зашкалює. Борди, статті, телебачення зображує його таким собі суперменом, який опікується і місці буквально всім. Від дитячих садків до побуту ветеранів. І навіть недавно отримав орден від митрополита. До речі, у мене питання до Епіфанія. Навіщо він це робить, враховуючи те, що Шакірзян – прихожанин РПЦ? Отже, як людина скромна, Шакірзян замовчує, де ж він з такою активністю взагалі був раніше. Як і про те, за чий рахунок відбувається це свято піару. Хоча ми знаємо, де. Займався махінаціями з держтендерами. Про це я розповідав в першій частині розслідування. Місцеве видання «Четверта влада» неодноразово прямо називала Шакірзяна ставленником Куриса, тому зрозуміло, що і проблем з фінансуванням у Шакірзяна немає. Можна переконатися, побачивши хоча б божевільну кількість його бордів на вулицях і джинси у ЗМІ. До речі, «Четверта влада» є чи не єдиним неупередженням ЗМІ у Рівному. Інші ЗМІ Курис, Шакірзян вже купили. Тому хочу подякувати їм за інформацію, яку я в тому числі використовую як в першому, так і в другому своєму матеріалі. Нещодавно журналісти видання з'ясували, що наш вельми серйозний кандидат та господарник Шакірзян 19 років вчився в Рівненському інституті водного господарства і закінчив його тільки перед виборами у 2019 році. Думаю, якщо б взагалі не вибори, то взагалі б він не закінчив цей інститут. Ще раз нагадаю, компанії кандидата Віктора Шакірзяна досі під прицілом правоохоронних органів у резонансній кримінальній справі. У січні 19-го обшуки у цій справі провели у Рівнетрансбуд. Вилучили документи і відеореєстратор. І це не дивно, адже саме компанія Шакірзяна є лідером за кількістю і вартістю укладених угод з територіальним управлінням судової адміністрації Рівненської області, керівник якого Віктор Вдовиченко за махінації зараз під слідством. Всього тільки одна компанія Шакірзяна підписала 99 договорів з управлінням на загальну суму у 20 мільйонів 400 тисяч гривень. Отже, рівняни, чи не багато криміналу у кандидата в мери Шакірзяна? Вам не здається, що дані персонажі йдуть у владу явно не для того, щоб розвивати місто? Їх мета – просто набивати свої кишені. Друзі, на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на мій канал, та щоб менше кримінальних персонажів було у нашій владі, поширюйте мої матеріали. Далі буде. Всім пока!